Досі незахищені українці і перед фінансовими пірамідами. Чергова афера під маскою ювелірної компанії ювелірно обдурила понад півмільйона наших співгромадян, яким, окрім дорогих прикрас, продавали сумнівні сертифікати. За них люди віддавали десятки тисяч гривень. Злочинну оборудку мережі ювелірних крамниць B2B Jewelry правоохоронці викрили ще влітку, та магазини досі працюють. В інтернеті активна йде реклама бренду, та ще людей запрошують на роботу. Наталя Жуковська дізнавалася, чому бізнес, який ошукав стількох людей, досі працює і процвітає. Коли буде виплата? Хоч потрошку виплатіть людям, які вірили і вірять у вас. Верю, жду, надіюсь, що справедливість все-таки настане, а варюх стяжателі – к ответу. Такими відчайдушними коментарями наповнені нині сторінки мережі ювелірних крамниць B2B Jewelry. Жертвами піраміди стало близько 600 тисяч українців. Покупцям пропонували разом із ювелірним виробом придбати ще й сертифікат, який нібито мав принести великі прибутки. У результаті фінансової піраміди шахраї зібрали близько чверті мільйона доларів. Купили цей сертифікат та прикрасу для того, щоб написати заяву до поліції. Сергій – голова громадського об'єднання «Антикорупційний союз України». Чоловік не розуміє, як люди свідомо віддавали іноді десятки тисяч, а то й мільйони гривень в обмін на сертифікати без реквізитів. До того ж, як з'ясували, ціни на прикраси були завищені у рази. Ця прикраса, вона реально коштує гривень 200-300. Вони за неї хочуть 1500 гривень. Тобто сума завищена майже в 7 разів. Масштабну аферу, замасковану під ювелірну компанію, торік у серпні викрила СБУ. Судом накладено арешти на майнові активи зловмисників, але магазини компанії досі працюють. Ми не закрились, ми далі працюємо. Це один із магазинів компанії у столиці. На вході охоронець, знімати заборонено. Усередині клієнти є. До сплати буде 20 852 гривні. Консультант запевняє, нині сертифікатами не торгують, можна лише придбати прикраси та використати старі сертифікати. З ними обіцяють щотижня відсотки. За такі сережки просять майже 17 тисяч гривень. Вам повернеться стоїмость за ізділля где-то в течение місяців 5. Ну, вже будете получати, кажемо. І який період? 52 виплати. Проект нині активно піарять, розвивають в інтернеті через соцмережі, говорять про відкриття нових магазинів та закликають людей до участі в акціях, приміром, до Дня закоханих. Обіцяють цінні призи та навіть туристичні путівки у теплі країни. А ще шукають працівників. Їм пропонують роботу з дому та вчасну зарплату. Засновник проєкту – вінничанин Микола Гонта. Він ще й власник ювелірної фабрики. Йому, дружині та бухгалтеру оголосили підозру, та чоловіка нині немає в країні. Не було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під варти чи навіть застави. Це домашній арешт, і то нам надходить інформація, що Гонта десь там з дружиною відпочиває на Мальдівах, тому кошти є, чому би і не відпочивати. До того ж, підозрювані досі користуються арештованим майном. Адвокати потерпілих вже подали відповідний позов до суду. Ми сподіваємося, що до середини лютого Печерський районний суд розгляне наше клопотання. Я сподіваюся, що прокуратура його підтримає. І ми визначимо порядок зберігання речових доказів в цій автомобілі. А саме передамо їх. Ну, суд передасть, можливо, в агентство з розшуку активів. Нині триває слідство, кажуть в СБУ. Щодо роботи магазинів мережі, пояснюють так. Ми не здійснюємо нагляд за роботою там магазинів чи контроль за фінансово-господарською діяльністю точок з реалізації. Комісія по цінним паперам нам сказала, що ознаки кешбеку у вказаній організації є ознаки фінансової піраміди. Ну, як на практиці це застосувати, ми поки що не знаємо. І прогнозують, подібні схеми в Україні з'являтимуться і надалі, якщо не ухвалити закон про фінансові піраміди. А людей просять не спокушатися на заманливі пропозиції швидкого збагачення, бо так на практиці не буває. Наталя Жуковська, Євген Турта, Микола Заценко, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.